Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Традиційний прямий ефір з міським головою міста Івано-Франківська Русланом Марцинковим. Вітаю, пане Руслане. Доброго вечора. А також у нас сьогодні Олег Ганчак, начальник управління транспорту і зв'язку Івано-Франківської міської ради. Вітаю. Доброго вечора. Дякую, що ви в нас сьогодні в ефірі. Щодавно ви були на одному каналі, тепер тут. Але в нас є своя аудиторія, і це очевидно правильно. Сьогодні у навчально-реабілітаційному центрі на вулиці Військових ветеранів відбулося відкриття інклюзивного ресурсного центру. Що це таке? Розкажіть, щоб наші глядачі знали, і які перспективи роботи цього центру? Якщо раніше дітки з обмеженими можливостями ходили в спеціалізовані заклади, тобто такі як навчально-реабілітаційний центр, для прикладу, в місті Івано-Франківську, чи інші заклади, які були по області, то зараз освітня реформа передбачає, що ті діти, які можуть бути в звичайних класах, вони йдуть в звичайні класи. Таких дітей у місті Івано-Франківську 55, які пішли до звичайних шкіл, до звичайних дитячих садочків. Але для того, щоб визначити, ну, по-перше, ступінь ураженості, чим можливо такій дитині навчатися, відповідно, чи вони можуть бути в середовищі? Чи вони можуть бути в середовищі і не тільки визначити, тому що раніше це були спеціалізовані лікарняні комісії. Підготовити, напевно, так? Їх треба підготовити і потім супроводжувати батьків, супроводжувати, щоб не було якихось таких процесів. Тому створений в Івано-Франківську інклюзивний центр на вулиці Військових ветеранів, де працює 8 зараз чоловік, з них частина лікарів, які працюють, ну, визначають ту ступінь. А частина це є психологи, частина тих людей, які будуть супроводжувати кожну дитину у кожній школі і навіть вирішувати певні проблеми. Ну, тобто з класом, з іншими батьками, з директором спілкуватися. Вдалося відремонтувати приміщення, вдалося закупити нові сучасні меблі. І сьогодні ми відкрили такий центр. Надзвичайно. Скільки може бути людей там одночасно в цьому центрі? Яка кількість дітей? Ну, це ж немає так, щоб зразу 55. Але там створені всі необхідні умови, щоб, ну, як мінімум, можна зібрати 10-12 батьків і дітей, тобто одночасно. І це є вимога закону. Це така соціалізація, будемо говорити, тих дітей, яких зазвичай десь... І контроль. Ми не знаємо, наскільки на 100%, як ця інклюзія. Інклюзія – це включення. Тобто це переклад того, що дитина включається в нормальний процес. І сьогодні, до речі, виступали дітки, дуже гарно виступали, і пісні співали, і танцювали. Тобто, насправді, це справді такі діти, які... Ти відчуваєш ту щирість, ту любов, яка може в такої дитини бути. І надзвичайно правильне рішення, важливе, щоб такі діти йшли до нормальних шкіл і вони соціалізовувалися. І ті діти, які в цьому класі, вони розуміли, що поруч з ними є дитинка, яка... Щоб не було тих насмішок, а була дійсно щоб не така... було того насмішок, так. Зараз це модне слово булінга, яке говорять. Тому от для цього створений такий центр. І ми далі працюємо. Це не означає, що не буде навчально-реабілітаційного центру, бо все-таки є частина дітей, які, ну, потребують, які потребують. Ну, наприклад, діти-аутисти. Так? От ми зараз хочемо відкрити спеціалізовану групу для дітей-аутистів. Тобто будуть такі спеціалізовані заклади, бо на 100% включити неможливо. Але важливо максимальну кількість дітей, ті ж самі візочники, ті ж самі дітки, які мають, можливо, незначні такі ураження, щоб вони були соціалізовані, щоб вони були нормальними. Слава Романовичу, тобто є усвідомлення, що, що мають бути пандуси, що мають бути всі умови для того, щоб, щоб просто ці дітки були в, ну, в середовищі нормальних людей, тобто вони тоді будуть краще розвиватися, напевно. Тобто, це вимоги. Є така вимога, чи це усвідомлення річ, усвідомлена річ, яка підтримується і депутатами, і всім виконкомом, і ну, всією владою? Ну, звісно, підтримується. Єдине, що тут треба, знаєте, зміна філософії, зміна і ставлення батьків у школах, і ставлення вчителів, і директорів, і тих дітей до і тих дітей. Діток, так. Тому тут це надзвичайно комплекс, такий, напевно, знаєте, комплексний складний процес. Тому ми вчимося цьому зараз. Так, ми створюємо інклюзію, ми створюємо такі умови. Насправді ми дуже мало робимо для таких дітей. Давайте щиро говорити, відверто. Найлегше їх не помічати. Але я вам скажу, що не кожен так скаже, що от
Хоча воно дійсно так і є. Воно багато так років... є. Воно так є, так. Багато років воно супроводжується. Можливо, я кажу такі слова, комусь може не сподобається, але це є правда. Угу. Ми зараз хочемо, ну, повертаємо. Ми от зараз комплексно ремонтуємо навчально-реабілітаційний центр на Хоткевича. Почали з того корпусу на Хоткевича. Ми запровадили той же самий автобус для доїзду. Так, є певні проблеми, тому що автобус не обладнаний всіма тими вимогами, які би мали бути для такої інклюзії. Ми вчимося цих речей, яких ми бачимо там на Заході, які ми бачимо в тій ж самій Німеччині, навіть сусідній Польщі, які далеко пішли в інклюзії. Ну, але ми цей процес маємо пройти, ми маємо пройти з усвідомленням. Батьки повинні до цього з розумінням ставитися. У нас є, наприклад, така одна дитина, яка повністю була нормальною до 3-го класу в школі, а з 3-го класу у неї страшна хвороба, і вона зараз на візочку. Але батьки настільки хотіли, щоб ця дитина була в класі, щоб вона була з тим класом, яким вона почалась. І ви знаєте, от вчителі кажуть, що навіть клас змінився, навіть ці діти змінилися, вони зовсім по-іншому. Вони бачили цей весь процес, коли, ну, такий їхній ровесник, який був звичайним хлопчиком, який із-за хвороби став, ну, певні ураження отримав. І це нас робить добрішими, це нас робить якось, ну, такими більш людянішими. І тому це надзвичайно важливо. До речі, хочу згадати, добре, що ми сьогодні відкрили, тому що сьогодні свято Дмитрія, а якщо візьмемо історію християнства, Дмитрій – це був надзвичайно багатий чоловік, але який дарував любов і дарував всі гроші. І був меценатом, так. Такий був меценатом, і він робив хороші справи. Тому, напевно, що і не просто так сьогодні був відкритий в цю дату інклюзивний центр, є певний такий символізм цієї роботи. Взагалі, нам один з напрямків – це люди з обмеженими можливостями. Ми багато зараз в цьому напрямку працюємо. Ми також от зараз обговорювали і, користуючись нагодою, обов'язково звернув увагу 22-й автобус, щоб там озвучення для людей з обмеженими можливостями. І для тих, хто незрячих, надзвичайно важливо, і світлофори, і те ж саме озвучення, і ці візуальні на зупинках, що ми ставимо. Це надзвичайно важливо, це в комплексі повинно працювати. Це не означає, що ми от за день вирішимо ці проблеми, чи там за тиждень. Але ми щодня повинні от в цьому напрямку працювати. І оце є справжні європейські цінності. Насправді, якщо ми говоримо про європейські цінності, це є цінності стосунку, що кожна людина, в незалежності, яка вона є, вона має право на повноцінне життя. І має бути поміченою, і має бути соціалізованою в суспільстві і так далі. Панове, дякую за цю тему. Це дуже важливо, і про ці речі треба говорити, показувати, напевно, приділяти багато цьому часу. І дякую за те, що ви це робите. Пане Олеже, ну і зрозуміло, що до Руслана Романовича питання, бо знаємо, що відбулося в Тернополі про підняття цін на транспорт. Мусимо обговорити цю тему, вона є надзвичайно важлива. Ходять чутки про те, що буде підніматися тариф, так? Або спростуйте, або скажіть, як це все буде відбуватися, тому що, ну, десь нашуміла ця інформація, і, очевидно, люди переживають, як воно буде відбуватися в нас. Хоча, відверто кажучи, я сам розумію, що тролейбус 2 гривні, ну, це не ціна, тому що за тих 2 гривні ви не зможете нічого зробити. Але яка доля цього сегменту діяльності? Доброго вечора. Ну, почну з того ж, напевно, що ті чутки, які є, їх не варто коментувати, бо чутки завжди залишаються чутками, але для того, щоб аби не було чуток. Аби не було чуток, і внести дати, спокій, відносний спокій на фоні того, що відбувається, так би мовити, в Тернополі. Хочу зазначити, відбулося, бо питання вже в якійсь мірі закрите. Так. Будемо надіятися, вони наші сусіди, ми завжди хочемо їм добра і процвітання, так як вони нам. Хочу зазначити, що в жодній мірі будь-які різкі рухи щодо підняття тарифу, щодо неврахування думки громадськості, не буде в місті Івано-Франківську. Я думаю, що я десь повинен сказати, що до Нового року не розглядається можливість підняття тарифу в автобусах. Щодо роботи, щодо покращення роботи комунального транспорту і підняття тарифу, питання зараз набагато актуальніше. Чому? Маючи 2 гривні зараз, ми бачимо, що тариф не мінявся багато років.
Так. Ми розуміємо, що комунальний транспорт він розвивається і бачимо певні зрушення. Це і 27-й маршрут. Бачимо перспективу 37-го К, який буде 50-м і 41-го К. Ну і відповідно ви взяли великі кредити на те, щоб оновити цей транспорт. Так, тут треба просто розуміння, щоб... Якщо ви ходите з точки зору розуміння суспільства, громадськості, то треба звернути увагу на те, що інвестуючи в комунальний транспорт, наші мешканці будуть мати достойний і якісний транспорт в місті. Вони будуть мати якісне і ефективне перевезення. І я вам скажу, коли були закуплені перші тролейбуси низького підлогові, високомісні і великомісні, і комфортні, ви бачили, який був ажіотаж, і як навіть люди фотографувалися у Фейсбуці, розміщували фотографії про те, що вони їдуть в комфортному, європейському, достойному транспорті. Я вам більше скажу, наші журналісти робили матеріал, і ми давали це в новинних випусках, де було опитування, як люди ставляться до того, що треба підняти там ціну на... Тобто багато людей... Позитивно ставляться до комунального, до підняття тарифу комунального. До комунального. Тобто розуміючи, так, навіть говорять про те, що так, комфортні умови, і ми розуміємо, що це коштує гроші. Так, на рахунок маршруток, як кажуть в народі, так, хочу зазначити, що процес він непростий і обов'язково буде враховувати громадську думку. Будь-яке підняття тарифу буде обов'язково зваженим і буде винесене на громадське обговорення. Це перший момент. До нового року ми не плануємо робити підняття. Після нового року побачимо, яка буде тенденція по підняттю енергоносіїв, дизелю, так? Будемо бачити, чи не будуть зміни по відношенню до мінімальної зарплати, яка також є складовою тарифу. Та вона буде, очевидно. Звичайно. Але ми повинні врахувати і в громадських слуханнях ці всі позиції. Я думаю, що десь ми будемо розглядати як варіант, як можливість компенсацію коштів частково за провезення пільгових категорій громадян забивати в бюджет для того, аби не загострювати момент підняття тарифу для мешканців міста. Тому що пільгові категорії громадян також залишаться безкоштовними, так як вони передбачені, з 10 до 16, без обмежень і до 10, після 16. Це є соціальний напрямок, і його треба і варто підтримувати для мешканців нашого міста. Дякую. Ми маємо телефонний дзвінок. Давайте послухаємо глядача і потім продовжимо, тому що тема важлива і вона у всіх на слуху. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане голово, у мене наступне запитання. Трошки вище. Чому на вокзалі немає встановленого електронного табло графіку руху маршруток тролейбусів? Воно там дуже необхідне. Ну і наступне питання, коли воно буде там встановлене? А який це маршрут, скажіть, будь ласка? Вокзал. Це що? Вокзал. На вокзалі. Дякую за запитання. В нас є хороша практика. Ми встановлюємо, в першу чергу встановлювали в центральній частині міста так, табло і нові зупинки. Ми звернулися, в свій час були до залізниці з проханням, щоб нам дали можливість територія зупинки, яка знаходиться з центру, рахується, так, вона знаходиться на території залізниці. Ми звернулися і поставили закладні. На другий день закладні були зрізані. Звичайно, це неприємний інцидент. Це дало нам можливість зрозуміти, що далі кроки по... Як виявляється, що місто не завжди керує всім містом, ну, так? Так, тому що це територія залізниці. Ми звернулися з листом, з проханням. Отримали відмову. Але хочу звернути увагу на один важливий фактор. Ми платимо компенсації за перевезення пасажирів залізницею. Ми тепер оплатили, я підписав документи на оплату, так як передбачено рішенням сесії міської ради. І, звичайно, ми звернулися повторно вже. А можна сказати, яка це сума їм попадає? Ну, я по пам'яті не можу сказати. Мені здається, що біля 186 тисяч. Не хочу забігати там з цифрами десь некоректним бути, тому що це гроші, але десь приблизно так. Тому ми додатково звернулися до залізниці з проханням врахувати те, що мешканці міста, пасажири і гості міста, вони повинні отримувати комфортні послуги, і будь-хто не повинен там ставати на такому десь якось нерозумінні ситуації. Дозволити нам встановити і зупинку сучасну, і табло. Ну, знову ж таки, напевно, спрацював якийсь такий людський фактор. Бо, мабуть, хтось щось має з тої зупинки, яка працює не в тому ракурсі, в якому має бути. І, можливо, тому і немає відповіді. Ми розраховуємо тільки на взаємодопомогу і взаємну підтримку. Насправді в цьому напрямку робота дуже колосально проведена. І кількість зупинок, і кількість табло. Так, але от не можна зрозуміти логіки. Люди приїжджають на залізнодорожний вокзал.
Значить, вони мають вчасно приїхати, значить, відповідно, має зупинитися комфортно автобус чи тролейбус на вокзалі, правда? Навіщо робити такі перепони? Ну, але ми маємо те, що маємо. Ми надіємося на допомогу і надіємося, що це питання буде вичерпано і нам нададуть дозвіл встановити і табло, і зупинку. Ну, якщо вже не цього року, то хоча б на наступний рік. Це робиться маю для людей. Наступного глядача. Давайте будемо слухати. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Я би хотів би поцікавитись, коли будуть учнівські в училищі номер 13 Чолопанів. Учнівські? Що ви маєте на увазі? Ну, учнівські квитки, коли будуть в училищі 13-му, що знаходиться в мікрорайоні Панічне. Це для проїзду ви маєте на увазі? Учнівські квитки, ну... учнівські квитки видає ваш, ну, не знаю, напевно, кафедра, чи хто там видає учнівські квитки, але... Видачею учнівських займається Департамент освіти і науки, так? І це стосується суто, напевно, що шкіл, які підпорядковані департаменту. Тому, напевно, некоректне питання по відношенню. Можливо, це пов'язано щось з транспортом, можливо, молодий чоловік хотів запитати, чи... мають єдину пільгу, це в тролейбусах 1 гривню, тобто вони оплачують при приділенні. Але це мало би видавати вам училище. Кожне училище має відповідний зразок. Цього тобто училища мають цю пільгу, якщо квиток коштує 2, то 50% вони оплачують, так? Бо 13 училище зручно користуватися тролейбусом, в принципі. Ну, можливо, це в цьому питання. В цьому напевно, питання. Ну, вам треба звертатися, я думаю, до свого керівництва і таким чином це вирішувати. Ми говорили, знову ж таки, про це підняття тарифів. Якщо воно навіть і можливо буде, то можливо буде незначним. Ну, це може бути в цьому році, чи я маю на увазі по тролейбусах, бо з перевізниками, очевидно, громадські мають бути любе підняття. Обговорення. Тут не можна робити такі рухи без. Але скажіть, будь ласка, які збитки несе транспортне підприємство, тобто при цій ціновій політиці? Ну і відповідно при тих запозиченнях, які взяті кредити і так далі на транспорт. Я тут відповім, ми сьогодні дотуємо. Фактично майже 1 мільйон гривень. А в відсотках це десь 50% дотації чи менше? Це майже 1 мільйон, навіть трошки більше. Щомісяця ми дотуємо наше комунальне підприємство. Відповідно, це кошти, які йдуть на виплату заробітної плати, на оплату електроенергії. Також 27-й маршрут сьогодні теж ми можемо сказати, що ми частково все-таки його дотуємо. Тому що вартість у 27-му маршруті 4 гривні. І плюс всі пільговики користуються відповідними послугами. Ми можемо говорити про якусь стратегію взагалі будівництва громадського транспорту, зважаючи на те, що ми зараз закуповуємо комунальний транспорт, але з іншого боку ми будемо вимагати від приватних перевізників запровадження електронного квитка. Ми зараз почали цей етап і вже дуже активно пільговики отримують електронний квиток в місті Івано-Франківську, у тих 10 центрах, які створені. Найбільш активніше в соцзахисті отримують, і як не дивно, на позитроні, в нашому підлітковому клубі створений такий відповідний центр. А загалом є 10 таких центрів по видачі електронного квитка. Але ми плануємо, що пілотний проект ми з 1 січня почнемо запроваджувати в комунальному транспорті, але в подальшому ми обов'язково і приватний транспорт буде застосований електронний квиток. І тут ми можемо обговорювати, чому є проблема в Тернополі, для прикладу наших сусідів, тому що вони одне з перших міст в Україні, які запровадили електронний квиток. У них виникли проблеми, у них виникли страйки. Ну, зокрема, приватні перевізники на самому початку пробували, особливо шофера, не скільки власники, а шофера, які розуміють, що вони втрачають кошти з рук, готівку. Кошти, і тому це рішення, яке було прийнято, воно теж збурило, тому що там є градація. 6 гривень для тих, хто має електронний квиток, 7 гривень, хто має картку тернополянина, і 9 гривень всі решта, хто приїжджає з поза меж. Я думаю, що ми повинні врахувати помилки наших сусідів, врахувати ці гулі, які вони набили, тому що вони пройшли цей етап. Ми можемо говорити позитивно, негативно, але вони вже запровадили, вони перше місто,
яке запровадило електронний квиток. Ми повинні це грамотніше зробити, ми вивчали цей досвід. І все рівно будуть якісь певні проблеми, будуть якісь новації, люди будуть трошки незадоволені, тому що ну, це треба купити електронний квиток. Але ви будете бачити, от для нашої громади важливо знати, що ви будете бачити весь хід. Весь обіг. І пільговиків, і тих людей, які мають якісь пільги. Ніхто нас потім не здурить тарифом, що він не економічно обґрунтований, тому що ми будемо бачити весь потік коштів, ми будемо бачити реальну ціну. Я думаю, що ще будуть якісь певні провокації, ще будуть певні речі, але вже ніхто не зупинить реалізацію електронного квитка, тому що ми його запустили, ми закупили перше обладнання валідаторів комунальний транспорт, ми запустили систему, і я думаю, що це є вимога часу, і ми нічим не гірші, ніж польські міста, інші румунські, угорські міста, які ще раніше це запровадили, я думаю, що ми цей етап успішно пройдемо. Дуже багато є проблем, але знову ж таки ми будемо обговорювати з приватними перевізниками, як нам рухатися, по яких маршрутах ми в першу чергу будемо запускати комунальний транспорт. Ми вже говорили, що ми от з дня на день чекаємо довгоочікуваних 12 автобусів для 41-го маршруту і 50-го, який буде їхати в Крихівці і Опришівці. Ми також очікуємо ще 12 автобусів, які обіцяє концерт «Богдан». Відверто кажучи, я не вірю, що вони до кінця грудня поставлять, знаючи того, що вони нас уже один раз обманули. До 1 вересня обіцяли ці автобуси. Ну, але контракт є, тендер є, аванс ми заплатили за транспортні одиниці, тому ми очікуємо все-таки 24 одиниці, а 30 одиниць доплюсуємо 27, це вже якийсь певний суттєвий вже кількість, це вже і комфорт, відверто кажучи, тому кількість що... транспорту. Так. І ми не зупиняємося, ми далі обов'язково будемо рухатись. Мені би хотілося, щоб це швидше відбувалося. Мені, як міському голові, ну, але я розумію, що є процедури, є тендери, є всі погодження, оця бюрократія і папери, які ми мусимо проходити. Не раз буває, що тендери один, і два, і три рази відбуваються, і погоджень багато. Тому тут не все так би хотілося, тому що досить часто задають питання і в вашому ефірі, і в інших ефірах про те, що ну коли вже це буде? Ну от ми очікуємо, ми хочемо так, ви обіцяли, комфортно, ви обіцяли комфортний транспорт. Ну але це не все залежить від нас, але напрямок у нас це сучасний, комфортний транспорт. І ми повинні разом це зробити. Ми будемо стимулювати електронний квиток. Ми, очевидно, цей досвід Тернополя візьмемо. Хто оформить електронний квиток, буде дешевше ціна. Хто не хоче оформити... Хто візьме там піврічний, річний, місячний. Тобто тут є ж багато варіантів. Ну і електронний квиток, який великий позитив? Те, що ти взяв електронний квиток і годину ти можеш, наприклад, їздити без обмежень. Ти можеш з пересадками. Тому що дуже часто наші люди хочуть, щоб маршрут був з одної крайньої точки в іншу. Ну, а неможливо зробити з одної точки у всі напрямки максимально, тобто без пересадки. Цього... Сергій Іванович, дякую. Маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Ви на зв'язку, будь ласка, говоріть. Чи є в нас телефонний дзвінок, скажіть, будь ласка. Добре, маю таке повідомлення від наших глядачів, мушу його зачитати. Перш за все, від імені працівників, власників, ну, цікаво, дачних ділянок село Тязів, кажемо всі в голос велике спасибі за транспорт, який вперше за всі роки виділив нам наш пан Руслан Марцинків. Дуже необхідне було рішення для нас. Біля 50 пенсіонерів, а тепер дуже просимо, бо погода дозволяє поки що вашої вказівки на продовження руху автобуса хоча б по разу чи два рази на тиждень. Вдячні за те, що вислухали нас. З повагою, Мазурак. Не знаю, Ярослава Мазурак чи Ярослав. Даруйте, але ну, от такі є пропозиції. Такі. Будь ласка. Ну, візьмемо до уваги те, що цього року ми пішли десь трошки далі з перспективою, провели конкурс на 3 роки. Це означає, що оцих 3 роки буде перевезення забезпечувати той перевіз 2 перевізники. У нас виграли, у нас було 10 лотів, 6 лотів взяв один перевізник, виграв, 4 лоти виграв інший. Цих 10 лотів забезпечують якраз основні садово-городні перевезення, які є по території біля міста Івано-Франківська. І я вам скажу, що практично скарг по цих перевезеннях не було.
Тобто, якщо з точки зору, подивитися, що ми маємо певні труднощі по міському транспорту, так, по нашому громадському транспорту, то спецперевезення садово-городні працювали досить якісно і досить ефективно. Зараз є ще прохання по Угринові один напрямок запустити, це буде через день. Ми зараз готуємо проєкт рішення на виконавчий комітет. І друге звернення – це те, що ви зачитали, ми отримали лист з проханням хоча б раз-два рази в тиждень забезпечувати перевезення. Як так розумію, що це були ці перевезення, так, але просто на якийсь період? Садово-городні перевезення закінчилися 31 грудня. Грудня. Вони почалися 12 квітня. Але природа дала, природа дала субсидію всім. Тобто, так? І очевидно продовжився цей процес. Так, але з 12 квітня, це якщо 7 квітня у нас було Благовіщення, то якраз з 12 ми запустили перевезення, що стало якраз досить комфортно і дало можливість. Зараз мешканці просять, аби вони мали можливість заїжджати ще на протязі хоча б раз в тиждень і перевіряти, як там їхні господарства, чи не мають якихось. Якщо буде відповідне доручення, ми підготуємо проєкт рішення, змінимо графіки і буде відповідно забезпечено. Доручення, напевно, буде. Я так розумію, що я вже отримав на цьому. Розуміло, готуємо. Дякуємо. Маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо глядача. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір, трошки вище. Району Прижівці. Хочу подякувати пані голові, що він, як я звернулася пару днів назад, помалювали нарешті нам зебру. Дякую, що послухали. Друге питання, я вже тепер поки не могла додзвонитися, почула відповідь, що мають бути після Нового року нам 42 аеропорт і далі ще онкодиспансер, але поки це буде, якщо можливо, ви пустили один автобус 41К. Він їде тільки рано пару рейсів і вечір, ще я ні разу на нього не могла поступати. Якщо можна, щоб він їхав кожний день або хоча б 2-3 пустити, поки будуть пущені нові після Нового року рейси. Дякую. Прошу, будь ласка, питання. Відсюди поставлені зупинки, крім напротив кишені, де найбільше скупчення, старі лавки падає, ми не розуміємо. По цілому місті навіть у нас поставлені зупинки з лавочками, чому там нема. Дякую. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Прошу, будь ласка. На це питання. Дякую. Почну з зупинки. Так? Діло в тому, що у 2014 році було надано ряд дозволів на встановлення комплексів, зупинкових комплексів разом з місцями для торгівлі. Тобто саме та зупинка напроти у Коновальця, де звертається мешканка, є місцем, де має підприємець забезпечити встановлення зупинки разом з торгівельним комплексом. Можливо, варто би було переглянути ряд рішень тих місць, де не є встановлені об'єкти, для того, щоб ми могли... Де немає виконання так, тих зобов'язань. Немає, тому що якщо з 2014 року, вже пройшло 4 роки, в мене виникає питання, доцільність, чи збираються люди там щось встановлювати, а ми не можемо встановлювати об'єкт, тому що получиться дві зупинки. Нелогічно, правильно? Тобто людина взяла зобов'язання, має виконати. Якщо не виконує, значить позбавити його цих зобов'язань. Рішення має бути указаний термін. Ми даємо тобі, погоджуємо там на певний період, за один рік чи за два, в залежності від фінансових можливостей, бо це об'єкт не дешевий. В середньому коштує від 80 до 100 тисяч гривень. Щодо 41-го, щодо маршруту 41К, дуже важливо зрозуміти, що той транспортний засіб, який зараз є, це кароса, він не в дуже хорошому технічному стані. І для того, щоб він якісно перевозив, його постійно потрібно тримати в хорошому технічному стані. Тобто, це приватний перевізник? Ні, це є наш комунальний. Наша кароса комунальна, яка вдалося зберегти, і, можливо, вона навіть з часом попаде в музей транспорту міста Івано-Франківська. У нас там на базі одного з перевізників є той автобус, який стояв, коли в Януковича кидали на Шевченка. Тобто він стоїть як... Він стоїть вже як перший. Як раритет, тепер можна було ще й каросу до того. Але жарти жартами, дуже важливо, що цього року ми десь поставили собі завдання, я думаю, що ми за допомогою Богдана вже буде виконано зобов'язання. По крайній мірі, корпуса вже є і вони вже почали начинку робити. Тут у нас є фотографії, вони надіслали, тобто ми бачимо, що... Результат перемоги, так? Рух є, але дуже рух є, так. Так, але... Маємо не завжди наш вітчизняний виробник виконує зобов'язання. А відповіли ми на всі запитання? Третього не було якогось запитання, перепрошую. Щось мені... Два, я пам'ятаю точно, бо вони стосувалися транспорту. Ага, то значить була якась ще, напевно, репліка. Ми маємо ще наступного глядача, який було до нас... Було про перехід, що намалювали, що от позвонили на програму подякували за перехід. Так, хочу звернути увагу на те, що ми реагуємо швидко. Ми пригадуємо, як на Галицькій також було звернення, по Галицькій, по Мазепи. Зараз було по Новгородській. До речі, з розміткою теж багато є в соціальних мережах
таких постів про те, що потрібно більше розмітку, коли зроблять? Ну, я хочу звернути увагу на те, що дорожня інфраструктура у нас доріг дуже багато, а гроші, тобто хорошого є багато, так? Хорошого треба багато, а грошей не завжди є багато. І хороше не завжди зауважується, звичайно. А те, що не хороше, ну, я не буду жалітися, слава Богу, є люди, які бачать і хороші речі, я їм вдячний. А тим, хто критикує, вдячний, бо вони нас спонукають до роботи. На рахунок розмітки. Цього року було здійснено розмітки, нанесено розмітки на суму більше 4 мільйонів. Тобто кожного року фінансування збільшується і покращується. Але прошу звернути увагу на одну важливу річ. Ми наносимо пластик. І якщо по ДБН пластик передбачає один рік гарантії, ми бачимо зараз ту саму вулицю Грушевського, яка нанесена рік вже закінчився, вже пішов другий, а якість тільки в місцях, де, можливо, там пройшло під час грібання снігу, так, або інтенсивне посипання солі, це агресивне середовище, воно піднімає і зриває. Але в даній ситуації, особливо осьові, особливо велодоріжки, в досить хорошому стані. Мали неприємну ситуацію по Новгородській, коли там невеличкі об'єкти були пошкоджені, так? І в нас є дуже такі толкові активісти, мені зразу скидають фотографії на Фейсбук, я реагую зразу. З оператором, який наносив розмітку, було зауваження, він фактично за два дні виправив і скинув підтвердження інформації. Тобто у нас завжди є діалог, у нас завжди є результат цієї роботи. А не скрізь пластикова розмітка наноситься, в першу чергу наноситься там, де є хороше, нормальне дорожнє покриття. Ну, тобто, щоб не тратити гроші, так, це очевидно. Щоб не тратити кошти, а там, де відбувається поточний ремонт, тобто є такі вулиці, які ми не можемо капітально, ну, для прикладу, вулиця Коновальця, так? Ми його в поточному режимі робимо, картами, так, ну, приводимо до належності, чи вулиця Чорновола. Там наноситься звичайна розмітка, тому що немає сенсу тратити дорогову вартість. Олександр Іванович, маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. О. Так, так, ви в ефірі, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, гостям в студії. У мене є два невеличких питання, як до пана Руслана і пана Олега. Прошу. Пане Руслане. Галицька 47, пресловута Галицька 47, перехід між будинками 47, 49. У вересні місяці було обіцяно вами, безпосередньо вами було в прямому ефірі, що буде зроблено освітлення переходу раз. Друге, вирішиться питання фінансування прибудинкової території, упорядкування. На превеликий жаль, все так і стоїть на місці. То поле, яка, ну дай Бог, щоб вона не впала, але їй довго не жити. Ну коли вона впаде, впаде на підстанцію, яка належить РЕМу, а там вже і люди ходять, і транспорт паркується, може бути дуже-дуже серйозні проблеми. Я би хотів, це не моя особиста думка, це думка мешканців, що все-таки знайти час, пане Руслане, щоб ви разом з службами відповідними прийшли до нас в гості в двір, зустрілися з мешканцями, і ви на місці все, напевне, більше зрозумієте, ніж по цих телефонних розмовах і листах. Це одне з тих питань, які це я вже, якщо не помиляюсь, сьомий раз я до вас звертаюсь. Ви чемно слухали мене, адекватно відреагували на то, але, на превеликий жаль, все так залишається. Ви знаєте, про що йде мова, напевно. І зразу я задам питання пану Олегу. Пане Олеже, доброго вечора вам також. Доброго вечора. Якщо вам колись приходилось у вихідні дні, субота, неділя, їхати на Твита, на Чуклівку, ну, я би побажав, щоб все-таки ви десь година 8, 9, 10 підійшли на любу зупинку. Ну це просто це знущання над людьми. Коли я їхав останні два тижні тому жінці стало погано в Крихівцях. Водій зупинився, висадив її, бо він просто не знав, що робити. Це їдуть, вибачте, як оселедці везуть. А потім 3-4 автобуси підряд їдуть на півпустих. Це не зв'язано з тим, що люди планують свою поїздку. Просто в той час, якимось чином, я не розумію, от особливо ті маршрути, що люди їдуть з обласної лікарні, вони їдуть, ну, з інтервалом, може ви контролюєте це все-таки, з інтервалом 15-20 хвилин. А потім наплив цих автобусів на зупинці стоїть там щось, ну, будь ласка, зверніть увагу на це, або дайте більше автобусів, або добавте ще один.
Ми зрозуміли ваше питання, дякуємо. Ви сказали 7 разів, я думаю, 7 зо всім, то вже після 7-го буде вирішене питання. Даруйте, дякуємо, що ви телефонуєте. Я прохання, лишіть свій телефон, щоб дійсно можна вийти на місце, з вами походити, подивитися. Десь одну з п'ятниць чорних виберемо в тому мікрорайоні. Ви можете зателефонувати так, ще раз сюди на телефон, дівчата запишуть. Телефон, щоб з вами можна було зв'язатися, і відповідно ви зорганізуєте сусідів, і на місці зможемо подивитися ті проблеми і їх вирішити. Тому прохання, перезвоніть. Галицька, 47. Так, я відповім по питанню транспорту. Ви слушно зауважили, і я, звичайно, розумію ту неприємну ситуацію, яку ми маємо особливо до кладовищ в період задушних днів. От ми мали таку ситуацію цієї суботи, мені прийшлося долучатися. Вихідний день, не вихідний, я завжди контролюю дозор, і свідком є і працівники, і робота в Фейсбуці, і спілкування по телефону. Буду, допустим, по 26, а мені дзвонять по 26-му прямо в телефон. Є люди, які мають мій номер телефону, я завжди в діалозі. Я не, в мене немає вихідні, не вихідні. На рахунок 37-го і 38-го маршруту. Тому що саме вони забезпечують перевезення до кладовища. І в нас ще є додатково субота-неділя маршрут, який забезпечує до Чукалівки. Він також, це є спецперевезення, але по кладовищах, по 37-й і 38-й. Ситуація в тому, що 38-й маршрут, кількість транспортних засобів переважно є достатня. Тому що саме цей маршрут, який зв'язує з обласною лікарнею, він досить працює ефективно, і перевізник старається його якісно працювати на ньому, тому що там суто його транспортні засоби, і там робота більш-менш нормальна. По 37-му дійсно є труднощі, і по 37-му є труднощі. Саме тому ми зараз і рішенням виконавчого комітету прийняли рішення, щоб запровадити наш комунальний маршрут, який би забезпечував саме зв'язок Крихівців і Каскад. Саме оцей маршрут в перспективі і ці транспортні засоби покращать роботу цього напрямку. Це не перше звернення. Ми маємо дуже багато скарг по цьому напрямку і тому стараємося запровадити цей маршрут в першу чергу. Так само, як 41-й, 41-ка. Ми мусимо ще певний період десь розуміти цю ситуацію, поставитися з розумінням. Просто щоб ви розуміли, ті штрафи, ті скарги, які приходять, я реагую на них штрафами. Але штрафи, на жаль, не вирішують ситуацію, бо основною проблемою зараз є не тільки відсутність транспортних засобів, але й відсутність водіїв, які... А відсутність водіїв не дає можливість здійснювати нормальне якісне перевезення. Водії, на жаль, тікають в Польщу. Так, маємо цю проблему, це є загальна проблема всієї країни. Руслан Романович, ну і хочу повернутися до такого важливого питання, яке ви мусите сьогодні розтлумачити, розказати, тому що в соціальних мережах знову ж таки піднімається ця розмова щодо будівництва моста, збільшення фінансування моста. Тобто, якщо можна, розкажіть цю всю ситуацію, які є проекти, яких проєктів немає, тому що дуже, я знаю, там якась петиція прийшла до вас, і очевидно, що добре було б, щоб глядачі це почули. І... Ну, я хочу в черговий раз розказати про будівництво моста на Пасічній, тому що ми підійшли до того моменту, коли ми розпочали облаштування вже самого покриття проїзду по мосту, але хочу нагадати, що будівництво моста складається з 3 великих частин. Перша частина – це сам міст, який будується зараз, який відбувся тендер, виграла мостобудівельний загон 112. Під час проведення робіт нами вимушено було змінений проєкт будівництва цього моста. Ми зменшили кількість бетону, збільшили кількість металу. Для того, щоб він, по-перше, був довговічний, по-друге, ми врахували... Тобто це зроблені були коригування? Коригування в сторону збільшення металевої частини. І в першу чергу... Ну, воно було викликано чим? Тобто шириною, чи якістю, воно викликано, чи... по-перше, ми хотіли розширити. Особливо пішохідну зону і велозону. Тут хотіли максимально в тих умовах, яких можна, розширити. Тобто в бетонному форматі місці. Це неможливо було? Неможливо. Зробити. По-друге, ми врахували термін будівництва самого моста. Металічний міст швидше будується, чим бетонний міст. Тому ми прийняли ще із цієї точки зору, нам міст треба якнайшвидше. Ми бачимо, що відбувається на Пасічній. Тому це рішення було ухвалено. Тому були проведені додаткові закупівлі, ми уклали додаткову угоду на додаткові роботи. Це є перше. Друге,
Другий етап – це є будівництво самої розв'язки. Розв'язка, яка є по вулиці Недрічній, і розв'язка є на кінцевому етапі проєктування. Проєкт буде представлений в січні місяці і поданий на державну експертизу. Тобто в січні місяці будемо мати кінцевий проєкт, ми його зможемо оприлюднити, бо сьогодні ми не можемо оприлюднити, тому що є передпроєктні пропозиції. Тобто працюють фахівці, там достатньо складні повороти, достатньо складні процеси, тому що вся земельні ділянки, які є поруч вулиці Надрічної, є в приватній власності. І буквально є декілька коридорів, по яких ми проєктуємо. Окрім того, треба розуміти, що міст буде використовуватися всім транспортом. Не тільки легковим транспортом, а великогабаритним транспортом, громадським транспортом. Тими же самими плануються тролейбуси, які великі. Тому треба врахувати всі радіуси, врахувати всі моменти. Тому другий етап будівництва моста – це будівництво саме цієї розв'язки. Орієнтовно ми її тендер в січні оголосимо, орієнтовно, я думаю, до квітня відбудуться торги, і квітень-травень ми розпочнемо будувати розв'язку. До того часу, для того, щоб будувати розв'язку, зараз активно робляться роботи по прокладанню дощового колектору, тому що проблема вулиці Надрічної немає, де, коли великі опади, коли велика вода, ми не маємо куди вивести дощові. Якщо ми будуємо розв'язку і будуємо відповідні комунікації. Щоб у нас не було те, що є там от під залізнодорожним мостом, так? Так, тому ми прийняли рішення побудувати це понад, якщо там це понад 900 метрів цього дощового колектору, це 200 таких величезного діаметру труб. Крім того, ми заасфальтували вулицю Княгини на вулицю Промислову, щоб транспорт не кидати на вулицю Галицьку, щоб він їхав з цього моста, а їхав по цих. Ну, вулиця Промислова – це виїзд зразу фактично на вокзал і в центральну частину міста, вулиця Княгини – це виїзд на Василянок і далі. Тобто ми хочемо максимально загрузити. Тому другий етап – це саме будівництво цієї розв'язки, яка буде. Дуже багато розмов, що це буде такий локальний собі місточок і так далі. Ну там же буде скільки? Локальний місточок на 326 метрів. Тобто так, це локальний місточок. Ну, це достатньо складна споруда, 8 метрів вниз, 8 метрів, тільки 16 метрів мають сваї. До речі, дуже багато мешканців ознайомлюються з ходом будівництва моста, приходять, там є великий стенд зроблений, де пише, як воно виглядає, тобто креслюнки є, всі креслення саме мосту. Ну, тобто, якщо хочете ознайомитись, підійдіть, будь ласка, подивіться. Там є відповідні, та зрештою ми оприлюднювали. І третій етап – це під'їзна дорога по вулиці Хіміків, яка буде в останній момент робитися, бо поки їздить, от зараз робиться насип для того, щоб ці металеві... Тобто хтось десь має їздити, тобто ви не можете це все загородити. Тому третій, а вже кінцевий етап, це буде будівництво дороги і відповідно розв'язки, світлофор наверху треба буде зробити, щоб був виїзд. Я хочу нагадати, що вулиця Хіміків достатньо обмежена житлом, тобто вона має тільки дві смуги. Тобто це буде третій етап. Сьогодні ми реалізуємо перший етап і готуємося до другого і третього етапу провести тендерні закупівлі. Найбільше така здобутком є, я вважаю, що нам вдалося акумулювати кошти і закупити повністю метал на весь міст. Тобто ми сьогодні знаємо, що метал, частина металу вже приїхала і почали виставляти покриття, основа. Частина зараз виготовляється, але ми маємо повністю метал на весь міст. А метал – це та річ, яка найбільше здорожчує, яка найбільше залежна від експорту. Від курсових. Це ми можемо десь, скажімо, з технікою, з роботою, навіть якимось іншими такими роботами перекрити. Тому от такий етап сьогодні будівництва моста. Руслане Романовичу, даруйте, але маємо телефонний дзвінок, давайте дамо відповідь глядачу, який на лінії. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Доброго вечора. Я би хотіла задати питання, чому з Чорновола забрали 41-й метрополь, який їде в Одку зі Спасця? З Чорновола 41-й. 41-й ми маємо трудність. Дякуємо. Дякую вам. 41-й маємо трудність, серйозну трудність через те, що перевізник фактично не виконує свої зобов'язання і він взагалі збирається розривати договір по цьому напрямку. Хочу зазначити, що рішення виконавчого комітету затверджений новий 41К маршрут, по якому зараз забезпечується перевезення одним транспортним засобом.
Я думаю, що до кінця року ми забезпечимо достатню кількість транспортних засобів для того, аби ми могли нормально забезпечити перевезення по 41-му, щоб зв'язати каскад от диспансер. Дякую. Ну, пане Руслане, якщо продовжити цю тему все-таки моста, ну, напевно, треба набратися терпіння і крок за кроком він буде створений. Однозначно, ми його будуємо. І очевидно, він напевно, розвантажить все-таки Галицьку. І, хоча є думки про те, що ми навіть в наших програмах говорили про те, що невдовзі треба буде будувати ще один міст. Так, тому, ще один міст треба буде будувати. Вулиця Берегова по прямій, туди в напрямку Загвіздя, треба буде ще будувати в перспективі цей міст. Але дай Боже нам зараз якнайшвидше виконати цей міст. Бо нам цей міст, ну, конче потрібен найшвидший час. А саме це здорожчання, воно просто виникло через заміну... Через заміну конструктивів, через те, що ми прийняли рішення пришвидшити будівництво моста, облегшити його, зменшити кількість бетону. Тобто навантаження на самі сваї. Так, і відповідно дати металевий міст. Але металеві мости, вони є довговічні. Прикладом є міст, який є через Дністер в Тлумацькому районі, який стоїть уже з Австро-Угорської... В Галичі, залізнодорожні мости. Тобто ці мости, вони є довговічні. Ця сталь, це не просто цей метал, це є спеціалізований метал мостовий. Він виливається тільки на одному заводі України. І збирається, і вариться в Миколаєві на тому заводі, суднобудівному заводі, який будує, уявіть собі, які технології. Зварювання контролює, підписана відповідна угода з інститутом Патона київським, який переїжджає, і коли зараз почнеться уже варіння на самому цьому напрямку, вони інспектують зараз в Миколаєві, де варять оці великі, але вони будуть інспектувати вже в моменту зварювання самих. Тобто це залучені найвисокі фахівці. Та ж сама організація, яка будує, вона є фахівцем виключно в мостобудуванні. Останній їхній міст, який вони відкрили, це Одеса-Рені. Тобто міст, який відкрили містобудівельний загін 112. Зараз вони паралельно будують Подільський міст у місті Києві. Також вони працюють на Чорнобильській АЕС на саркофазі, тобто вони ремонтують саркофаг. Відповідно, вони мають всі доступи до найважчих об'єктів, тому що, даруйте, не кожна організація може будувати міст і будувати такої якості. А те, що наша річка підступна, то даруйте, ми декілька місяців тому побачили, коли була повінь, коли за півгодини, навіть за 20 хвилин, працівники працювали на річці, за 20 хвилин вода піднялася майже на 2 метри. Не могли багато чого спасти. Тобто тут потрібно всі нюанси врахувати. Ну і очевидно, коли буде замерзання річки, потім танення і так далі, тобто багато є моментів, які, якщо будуть враховані, то очевидно, що він буде довговічний. Руслане Романовичу і пане Олеже, скажіть, знаю, що хочете підсвічувати декілька зупинок. Так, є така теж ідея. І так розумію, що є бажання дати можливість людям звертатися з цього приводу, давати якісь пропозиції. Тобто, як цей механізм запрацює, якщо можна, скажіть в двох словах. Ну, ви, напевно, прочитали у Фейсбуці цю інформацію, потім засоби масової інформації поширено. Я зобов'язаний дещо читати. Ну, це дуже добре, що за сторінкою управління транспорту і зв'язку стежить. У нас є майже 1800 читачів, я рахую, що це досить непоганий критерій. Комуналка в нас взагалі там дуже успішна, вона має більше 20. Приємно те, що є підтримка. Тобто ми кинули ідею, її підтримали. Критики практично не було, але ми зараз розраховуємо десь на два напрямки. Перший напрямок – це на пропозиції, що би хотіли бачити мешканці міста. А другий напрямок – це, може, є підприємці, які готові. Сума закупівлі по таких об'єктах, вона буде нижче 50 тисяч, значить ми можемо укласти угоду без проведення тендеру. Але обов'язково важливим для нас є фактором – це економія бюджетних коштів. Тобто, якщо є бажаючі, які можуть зробити там з таким, як найдешевше, але якісні матеріали використовуючи, можуть реалізувати цей проект, може навіть вони би там могли свою рекламу розмістити на певний період, як ну, фактор. Як да. Варіант, так. Да. Вони роблять безкоштовно, розміщують на певний період рекламу. Я рахую, що місто би підтримало такі добрі ініціативи, щоб бюджетні кошти просто навіть не використовувалися, а з доброї волі і з бажання підприємців. Це було би прекрасно.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи планується ще, можливо, десь якась кольцова, якась розв'язка? Тому що, ну, добра практика в вашій структурі кольцові. Водії не один вже, мабуть, з вдячністю про це говорить. Ну так, але це більше питання департаменту житлово-комунального господарства. Я, напевне, більше скажу по антикишені, яку ми зараз робимо на Сахарова. Ви пригадуєте, Сахарова – це перехід до 21-ї школи і до Пізнайка. До садочка Пізнайко. Там досить цікава така територія. Спочатку було дещо зроблено, департамент зробив біля ВОПАК, було зроблено хорошу антикишеню, яка дала можливість і паркуватися, а відповідно пішоходам можливість зменшувати оцю відстань під час переходу. Це щось таке на Галицькій зроблено, якщо так, не Галицькій, ну, в центр якщо виходить, до Ратуші. Так. А ми зараз робимо антикишеню там, де зупиняється тролейбус, де ми поставили нову зупинку. Якраз ми її хочемо в першу чергу підсвітити, тому що є можливість зробити дешево технічні умови, швидко з місвітлом опрацювати питання підключення мереж і так далі. Ця антикишеня дасть можливість, і вже вона вже запрацювала фактично, є також інформація по цьому. Мешканці, переходячи її, менше часу перебувають на проїжджій частині. Це дуже важливо. Вони є в певній мірі захищені, і ми підсвітили ще додатково. Зараз треба просто буде перенести, бо минулого року ми підсвітили, а цього року робимо вже більш такий масштабніший проєкт. Зараз, переходячи от дану територію, ми десь стежили, проводили десь такий моніторинг, батьки з колясками перебувають незначну частину на проїжджій частині. Це перший момент. Я бачу, тобто, як... з точки безпеки це правильно це і логічно. Ефективно. Це є ефективно. І ще один важливий момент. Я звернув увагу на те, що і розмітка, і звуження проїжджої частини, і сприйняття пасажира, візуальне краще сприйняття пішохода, воно дає можливість водіям зменшувати швидкість. Раніше цю територію проїжджали, пролітали. Ми маємо на увазі там дві школи, ми маємо магазин, великий магазин. Це дає можливість нам десь надіятися і вірити в те, що безпека на даному участку буде забезпечена. Хочу зазначити також за підняті. Ми зараз розробляємо на Покутській піднятий перехід. Також буде можливість реалізації на наступний рік. Вже є проектно-кошторисна документація. Ми зараз маємо два острівці безпеки на вулиці Бандери і на вулиці Довженка. На вулиці Бандери ми вже запустили проект. Маємо ще зробити підсвітку знаків. Хочемо це зробити так, щоб воно сприймалося дуже ефективно. Хочу зазначити, що пішохід, який переходить через дорогу, особливо старшого віку, він перебуває на чотирьох полосах, де в середньому 23-28 секунд. А це відповідно, чим більше часу перебуває пішохід на в зоні такого небезпечного, такого інтенсивного руху, він має можливість бути учасником там будь-якої ситуації. Тобто більш вразливий. Звичайно. Роблячи ці острівці, ми забезпечуємо можливість старшим людям швидше переходити, перебувати Пане на острівці безпеки мене... і бути більш безпечніші на дані проїжджі. У мене є таке питання до вас. Ну, знову ж таки, воно десь виникає з спілкування з людьми. У нас дуже багато є пішохідних зон, багато цих стовпчиків металічних і так далі. Але є багато місць, які просто простоюють і там можуть паркуватися люди. Я до чого це веду? Що якщо б ми мали створену систему там, паркування багаторівневого, то тоді, очевидно, ці заборони можна було би ставити. Тобто, чи не випереджуємо ми ці умови, що ставимо дуже багато цих стовпчиків, де неможливо запаркуватися, навіть якщо є величезний тротуар там, до 3-4 метрів, де може дійсно спокійно там, одним колесом стояти автомобіль. Але ставимо ці от запобіжні речі, і люди, відверто кажучи, ті водії, вони не мають реально де паркуватися в Івано-Франківську. Очевидно, що це є проблема така і пішоходів, і водіїв. Як з цього вийти, коли у нас немає паркувальних місць достатньо? Розумієте, досягнути баланс всіх потреб дуже важко. Завжди в пріоритеті є пішоходи. Ми маємо на увазі те, от пішохідна зона, яка зроблена в центральній частині міста. Але місто може на цьому теж заробляти, відверто кажучи. Так, звичайно, воно заробляє. Ми провели конкурси на паркувальні місця. Перша паркувальна зона. Проведений конкурс. 40% в бюджет буде від доходу, від прибутку, який буде надходити там підприємцю, буде надходити в бюджет через паркомат. Ми провели конкурси по близько 15 паркувальних майданчиках. Відсоткова ставка там коливається надходження в бюджет від 10 до 20. Також буде плата за землю. Розумієте, оці всі речі вони надають надходження в бюджет досить непоганих коштів. Минулого року ми отримали близько 500 тисяч надходжень.
Я рахую, що така сума... Півмільйона практично. Так, практично півмільйона ми отримали у бюджет саме от з цього виду діяльності. На рахунок того, що дійсно потрібно давати можливість для водіїв, транспорт не повинен йти в центр міста. Транспорт повинен паркуватися в доступних місцях, але не в центрі. Центр повинен бути дорогий для транспорту, для паркування. Така методика і десь така ідея, вона працює в Європі досить непогано. Для того, щоб було ефективно, має бути громадський транспорт, має бути зона доступності для пішоходів. Скажіть, будь ласка, ви ж пригадуєте період, коли 100-метрівка була також проїжджою частиною, так? Угу. Потім в певний момент було прийнято дуже серйозне рішення щодо її пішоходності. Так? Вона стала пішохідною зоною. Багато було зауважень, багато було скарг, несприйняття цього такого кроку, важливого кроку. Зараз ми маємо досить гарну частину міста, центральну частину міста. Але був період, коли Колорадо ще не паркувалися, а тепер паркуються. Звичайно, а ми йдемо до того, що і не буде парковки. Якщо б ми зараз могли забезпечити багаторівневу парковку в центральній частині, допустимо, теоретично. Знову ж таки, біля Білого дому, там, де говорили, так, звичайно, власна, або, допустимо, біля Трансгазу, так, як варіант можна розглядати. Тоді відпадає. Тобто на в'їзді людина залишила машину і пішла собі. У нас ще не варто забувати ще другу проблему. У нас два ринки знаходяться в центральній частині міста. Так, це теж важливий фактор, який. Мешканці їдуть на базар, говорячи так простими словами, так? Переважно хочуть їхати. Хоча на продуктовому ринку передбачена багаторівнева підземна парковка, тобто і в тому проєкті я бачу, вони її реально реалізовують. Ясно, що вона не буде достатньою. Вона бодай буде достатньо, але вона буде достатньо для тих людей. Ну і сьогодні на Мельника теж є вже підземна паркінг. Ми передбачили як мінімум 3 місця під багаторівневу парковку. Єдине. Проблема, що інвестори не дуже охоче хочуть вкладати в це кошти, і ми просто пробуємо спілкуватися. Ми, наприклад, позаду обласної ради виділили земельну ділянку і підтримали проекти, навіть віддали цей обласній раді, так як вона володіє для проведення такого інвестиційного конкурсу. Ми виділили земельну ділянку на вулиці Шотаро-Ставелі. Ми передбачили на вулиці Мельника уже не підземний паркінг, а багаторівневий паркінг. Ну, але проблема, знову ж таки, інвестори неохоче хочуть це інвестувати. А місто хоча... не може це потягнути. Це а місто, кошти, місто правда? Це величезні кошти. Ну і зрештою, знаєте, це не притаманно містові будувати такі об'єкти, зважаючи на соціальну інфраструктуру, зважаючи на це. Хоча, на... можливо, якщо б якісь були грандові проекти на такі можливо, речі, так, то це було б вигідно для міста. Хоча я вважаю, що от зараз площа Міцкевича Лисі в Україні – це один з найкращих проєктів, який був реалізований. Ви подивіться, скільки людей зараз гуляє, як вона змінилася чисто візуально. Так, ну, ми в перспективі, хочемо, щоб була і ратуша така, але ми змушені були упорядкувати. У нас були судові рішення, тобто деякі підприємці судилися, і в нас виграли суди. Ми були навели ті, порядок які біля... які займалися паркуванням, так? Ні, навпаки, ті, які хотіли заїжджати безперебійно, це було певне обмеження. Тобто заїжджали тільки мешканці, заїжджали ті, хто міг підтвердити, що він там працює. Ну, а всіх решта ми не пускали, це було достатньо дорого. Тому ми змушені були піти на те рішення, що ми змінили проект, що він зараз є проїзний, тобто заїзд з одного боку, з другого боку, він ще не повністю реалізований, бо зараз мають бути дороблені роботи, і в принципі ціна буде дорогою, тобто за годину 20 гривень. Так, здається. Зараз 20 гривень. Тобто центральна частина стає дорогою. Центральна частина і має бути, в всіх містах вона так, є дорожча. Але ми працюємо над тим, щоб такі місця появляли. Уже сьогодні на вулиці Мельника, так, це є платно, але можна паркуватися на багаторівневій парковці. Хочу ще один момент, якщо дозволити. Прошу. Так, от по перспективах і інноваціях, так, ми зараз готуємо проєкт рішення, в якому буде зазначено, що в центральній частині міста, саме в першій паркувальній зоні, автомобілі, які екологічні, тобто які мають зарядку, безкоштовно. Електротранспорт, електрична тобто, зарядка, будете два стимулювати місця людей будуть, купляти. Так, два місця будуть безкоштовні. До речі, хочу поділитися приємною новиною. Івано-Франківськ виграв достатньо великий грант на будівництво електрозаправок.
Причому три такі потужні, тобто ну, мається в виду ті заправки, які будуть до години часу заправляти, ну то суперчарджі, як вони називаються, тут у Франківську будуть побудовані, але ми виграли тендер до кордону з Румунії, тобто Франківськ, я не знаю, як ми це будемо реалізовувати, але я думаю, що ми тут фахівцями дуже порадимося, але такий проект ми будемо реалізовувати разом з нашими румунськими партнерами, і буквально тиждень тому прийшло підтвердження, тобто рішення Євросоюзу про виділення фінансування. Тобто це в контексті цієї розмови щодо Франківського Залежності. Руслан Романович, ну і не можу зачепити все-таки футбол. Футбол, знаю, що скоро відбудеться, перша ліга, проанонсуєте, тому що це важливо для наших... Я тільки можу запросити, непростий зараз час, достатньо такі результати, останні матчі були програні на останніх секундах. Тобто треба підтримати команду, тому запрошую всіх в неділю о 14-й годині прийти на футбол. Підтримайте команду рідного краю, Прикарпаття. Тому давайте разом в неділю повболіваємо. Але гучно повболіваємо. Але гучно так. І бажаємо перемоги. Дякую, панове, за те, що ви в нашій студії. Час пролетів швиденько. Нашим глядачам бажаю всього найкращого. Телефонуйте, залишайтесь телеканалу «Браї». Руслан Марцинків, міський голова Івано-Франківська. Олег Ганчак, начальник управління транспорту і зв'язку Івано-Франківської міської ради. Дякую, панове. Дякую, все добре. До побачення.